Пані Ірина – переселенка зі Слов'янська Донецької області. Проживає у кімнаті гуртожитку номер 1 Ужгородського національного університету з донькою та внучкою вже 2 роки поспіль. Мене дочка вивозила, теж. Вони спочатку виїхали 16 березня з внучечкою евакуаційним поїздом, потім я не могла, я єлі ходила. І мене потім дочечка вивезла теж, ну, вже аж 7 квітня 22-го року. Ну, виїжджали під снарядами, під бомбами, все горіло кругом, ну, дуже тяжело. А зараз я не знаю, я зараз тут задоволена, дали все необхідне, гуманітарну допомогу дочка все время отримує, необхідно, все необхідне, що можемо, самі підкупляємо. Дуже я подякувала Світлану Петровну, нашу коменданта. З початку війни, коли постало питання прихистку біженців, у гуртожитку облаштували кімнати. Зараз поступово дбають про покращення їх побуту. От зараз ми капітальний ремонт кухні робимо. На кожному поверсі у нас по 2 кухні і по 4 санвузла. Що вже зробили? Ну, тут кухня в процесі ремонту. Вже зробили ми санвузел один, що туди в санвузел уходить. Раніше душові, у нас були тільки 2 душові на першому поверсі. Зараз ми зробили на 4-му поверсі тут 2 душові і умивальна кімната. От, і туалет. Робляється ще це крило. Там також є, будуть 2 душові, умивальна кімната і туалет. 355 переселенців наразі безкоштовно проживають у всіх 4 гуртожитках у Жну. Про новації уряду стосовно ВПО у студмістечку чули і вже працюють над їх впровадженням. Суть постанови в тому, що право проживання в студентських гуртожитках. Мають право проживати ті люди, чиї осель, звідки, ну, де ведуться бойові дії, де окуповані території або де залишилися без житла. За наявності таких, так би мовити, підтверджуючих документів, що територія звільнена, але немає де житло розбите. Решта, де не ведуться бойові дії, згідно цієї постанови, ну, виноситься попередження, і на протязі 15 діб людина має повернутися додому. Наразі, згідно з даними мобільних операторів, на Закарпатті перебуває майже 400 тисяч переселенців. Офіційно зареєстровані майже 136 тисяч осіб. Більшість купили чи орендують житло, проте залишаються люди, які не можуть собі цього дозволити і проживають безкоштовно у прихистках громад краю, комунальних чи приватних закладах. Таких об'єктів 150 у регіоні. Якщо раніше правил проживання не було, то зараз постановою 930-ї Кабміну якраз і врегульовує їх. У вересні цією постановою введені порядок функціонування цих місць тимчасового проживання і зобов'язано обласні адміністрації в 2-місячний термін після набрання чинності постанови, а вона набрала чинності 6 чи 7 вересня 2023 року, тобто в 2-місячний термін потрібно було затвердити перелік місць тимчасового проживання. І от у мене в руках є розпорядження 973, про перелік місць тимчасового проживання Закарпатської області. Розпорядженням від 6 листопада 2023 року. Цим розпорядженням на Закарпатті затверджено 100 облаштованих місць для тимчасового проживання різної форми власності. У 6-місячний термін органи місцевого самоврядування мають привести їх у відповідні санітарно-гігієнічним умовам та впорядкувати. Постановою затверджені і мінімальні вимоги. Ті вимоги, вони доволі детальні і доволі непрості. Щоб відповідати в цілому всім пунктам, це, ну, мабуть, немає в Україні такого місця, яке відповідає абсолютно всім показникам. Але в основному відповідають всі, тобто вода, гаряча вода, комунальні послуги доступні мають бути цим людям. Постановою виставлено 6 квадратних метрів на одну особу. Це досить високий показник. Ну, не всі ще місця тимчасового проживання відповідають цим вимогам. Найбільші проблеми, які виникають під час реалізації у життя 930-ї постанови, типові для більшості прихистків. Багато людей, котрі не мають права вже проживати у місцях тимчасового проживання. У нас, на жаль, є випадки зловживань, є випадки, що люди здають своє житло в Київській області, а в Закарпатській області живуть на всьому готовому. Це людський фактор. І тепер
проблема буде керівників, власників майна і балансоутримувачів привести у відповідність постанові все. Тобто потрібно, перше, вивісити правила проживання, які затверджені. Є випадки, коли люди випивають, порушують тишу після 11 години і так далі. Правилами сказано, що такого робити не можна. Правила, з правилами повинні ознайомитись кожен. Під підпис ми рекомендуємо. Далі, з кожною такою людиною, яка має право на проживання, потрібно заключити угоду. Угода передбачає певні зобов'язання як власника, так і проживаючого. Забезпечувати людині житлово-комунальні послуги, за які йому, власнику майна, теж відшкодовує держава по 261 постанові. Не своєчасно, але у повному обсязі відшкодовує. Але і людина має відповідати за майно, зберегти його, так, тримати порядок, підтримувати. А в нас, на жаль, є люди, які не хочуть прибирати в тих місцях. Ну, розумієте, виставляють вимогу, що тут ще треба прибирати. Такого теж не може бути. І люди мають це усвідомити, що якщо ти проживаєш на всьому готовому, і якщо це житло для тебе безкоштовне, то, будь ласка, дотримуйся певного порядку, так? І мають бути, ну, люди мають свідомі того, що це житло треба теж берегти, не розкрадати, бо є й випадки крадіжок майна. Варто додати, не можуть бути місцями тимчасового проживання для ВПО приміщення у діючих школах, лікарнях, соцзахисту, військових частинах.